Ціле місто в Японії вкрило вулканічним попелом. Він усипав геть усе – людей, будинки, машини. Посеред білого дня місто поринуло в темряву. Водії пересувалися фактично навпомацки. На вулицях чинилася паніка. Дихати таким повітрям украй важко. Влада оголосила про потребу застосовувати захисні маски. Нині в небі над Сакурадзимою – 5-кілометровий стовп попелу. Це єдиний, один з найактивніших японських вулканів. Колись він був на окремому острові, однак 100 років тому застигла лава сполучила його із островом Кюсю.